Всім привіт! Я Юлія Шлучко, та мій незамінний кавалер Вовасик. Знову вийшли на зіркове полювання, і ми сьогодні на найгучнішій вечірці цього літа – велике весілля. Сьогодні на вас чекають відверті зізнання зірок. Що зі шлюбом Руслани та Олександра? Чому ти без каблучки? Хто така Ніно Олега Вінника? У мене є кохана. І чому друга дитина Ірини Білик схожа на Діму Коляденко? Секрети міцних шлюбів і, як завжди, найгучніші плітки. Дізнаюся все з перших вуст. Ребяточки, я вже біжу, бо я бачила там Руслану. Швидше за мною, швидше дізнаватися цікавеньке. Після перерви вона повернулася на сцену, зняла новий кліп та гучно виступила на Євробаченні. Але чоловікові, здається, не до вподоби перезавантаження Руслани. Дізнаємося, чому? Вітаю, я просто в захваті від цієї красуньки. Тихо! Це просто Вовасик образився, що його дівчинкою назвали. Тихо! Пліткують, то, що ваш чоловік проти вашого повернення на сцену. Чого? Це правда? Ну, як нормальний чоловік, він, мабуть, вже хоче мене схопити за руку, посидити біля себе, і щоб я просто спокійно вже сиділа. Але не виходить. І я збунтувалася, сказала: «Саша, я мушу повернутися на сцену, бо, в принципі, ми не домовлялися, що я з нею піду». Важко уявити Руслану в ролі домогосподарки. Вона ж термінатор. Але були такі плітки, що ви майже розійшлися, прям такий скандал був. Чого ви з'являєтесь всюди сама? Ти знаєш, Сашка просто змучився вже. Він не раз просто говорить, що я просто вже не витримую. Чому ти без каблучки? Ти знаєш, я так на сцені рухаюся, на мені все горить, апаратура горить, ламається. Я дуже дивуюся, коли я беру мікрофон і він шалена, працює. Шалена, дика. Бо від мене йде навіть не 220, а зразу 360, так що це нормально. Вінник, йдемте швидко, швидко. Я красива, ну дивіться. Женька, глянь. Олег Винник – темна конячка шоу-бізнесу. Він не коментує особистого життя. Кажуть, що в Німеччині, де він грав у мюзиклах, є родина. Що з цього правда, зараз попитаємо. Вітаю вас. Боже, які у вас очі красиві, голубі. Такі, це лінзи? Це лінзи? Ні. Чи це справді такі красиві очі? Потрогати, що? Це Господь Бог мені такі очі. Зачіска така красива. Скільки ви витрачаєте часу на таку зачіску? Ні, ну я ж не дівчина, щоб витрачати часу. Ні. А як ви просто так встаєте і отак от воно вже укладено? Я не лягаю. Вау! Подейкують, що ваша дружина та ваша дитина в Німеччині, ви їх там приховуєте. Давайте поговоримо про борщ. Зараз так борщу, хоча я вже не їв, мабуть, місяців три. Ви дуже гарний чоловік, ви не можете бути самотні. Ні, ви мене цим не візьмете, ні, не розколите, ні. Що ж ти такий спритний, Олеже? Нічого, зайдемо з іншого боку. Пліткують, що ви проти офіційного шлюбу. Це правда чи ні? Ні, це не правда, це, мабуть, яка жовтуха. Я тільки за здоровий з глуздом шлюб. Як у вас? Щоб це було раз і назавжди. Тобто у вас раз і назавжди? У мене є кохана, з якою я щасливий. І я всім цього бажаю. Нарешті, загадкова Ніно все ж таки існує. А ще Олег Винник скаже про Олю Полякову з хітом номер один. Кажуть, пісня про нього. Я так собі подумав, що мабуть, я, можливо, заслужив таке, знаєш. Та нічого йому не посвятила, пліткує. Я пошуткувала. Як так, Олю? Олег вважає, що він твій номер один. Ні, поки він не поміняє оцю дурну свою пісню «Ніно, мені не все равно» на «Полякова, я тебе люблю», ніяких пісень я йому більше не буду посвящати. От. Тобто вам ця пісня його не подобається? Ну там же нема Оля, яка прекрасна в тебе бараболя. Який номер ваш чоловік в вашому житті? Номер один, номер перший. 13 років разом. Який секрет шлюбу? Відкрити нам. Не бувати вдома. Нічого не бачити, нічого не знати, нічого не чути. Сліпа, глуха, капітанша дальнього плавання. Олічка, прекрасна. А що ви йому співаєте? Які пісні своєму чоловікові? Боже, йому так набридло, коли я співаю, що йому дуже б хотілося, щоб я покинуті закрила рота. Не може бути. Боже, як больно.
Олечка, покажіть вашу каблучку. Похвастайтесь, похизуйтеся. А де вона ви без каблучки сьогодні? Ваше щасливе шлюбі, все такое. Де каблучка? Ли, я замужем, но всегда могу рассмотреть выгодное предложение. А ми з Вовасиком полюємо далі. Вова, зацени мою губу, нормально все? Так багато говорю? Глянь, глянь. А ось співачка і телеведуча Оля Цибульська. Подейкують, що вона з чоловіком планують другого бейбіка. Навіть ім'я вибрали. Ти така в образі русаленьки сьогодні. Так, я сьогодні зелена, наче не цілована. Я сьогодні буду співати наш дідю хіт цьомою, тому одягла ось такий зелений колір, для того, щоб всі думали, що до дідзі у мене нікого не було. Ти нещодавно зізналася, що хочеш народити донечку, навіть ім'я її вигадала – Варвара. Так, звичайно. Я думаю, що жінка, яка вже один раз стала мамою, вона розуміє, яке це щастя. Тому просимо в небо, щоб колись у нас з'явилась донечка, і мені ім'я Варвара дуже подобається. Тобто ти чи не вагітна? Ти що тільки мрієш? Ні, я вагітна кліпом з дідзю, ми його чекаємо. Чого ти ховаєш свого нареченого? Коли ти вже нам покажеш його? А я хочу, щоб всі думали, що в мене старий позатий мільйонер. А може такий і є? Ти ж покажеш, може, я так і може, думаю. Побачимо. Вовасику, не спи. Пішли працювати, дізнаватися все цікавеньке. Хотімо, хотімо. А ось сирота бестія з неангелів Слава. Потому що я твоя. Всему остальному не верь. Мені треба мужу відправити. Гривляння. Отчет, отчет. Досконала, як завжди. Добре, коли в тебе чоловік – пластичний хірург. Славочка, нещодавно ваш чоловік виклав таку світлину, що ви цілуєтеся в басейні. Може, ви вже плануєте ще одну дитину? Коли це він виложив? От, нещодавно. Давно я не лазила на страницю мужа. Мені кажеться, потрібно ще Леонарду з Лаурою немножко підрости, тому що все-таки двоє маленьких дітей – це тяжело. А якщо появиться ще хто-нибудь, я повішусь. Хто головний в вашій парі? Он, конечно. У нас папа босс. Мы иногда, конечно, очень сильно ругаемся на фоне того, что я тоже привыкла быть лидером, но я даю ему эту ответственность. А як щодо стосунків з напарницею Вікою? Ходять чутки, що у вас, як в бразильських серіалах, усе кипить. Віка! Я Віка, ми постійно. Ой, мы швырялись друг друга стаканами в поезде, мы толкались, матерились. Выдирали косы одного дня. Косы нет, вы что, у нас прически. Вот. Ну, всякое бывает, сейчас у нас лямуры и абажуры. Кого я бачу? Шоумен Дима Коляденко. А я хочу, щоб люди радувались, щоб люди балувались. Ой, піду скомпроментую питання про Іру Білик та Аслана. Вовка, привіт, як діла? Як хазяйка? Як Юлька? Дімочка, скажи мені, будь ласка, як тобі останній чоловік Ірини Білик, Аслан? Очень талантливый. Мало того, ты у них... Знакомый, да? Конечно, да. У них очень красивый ребеночек, восточный принц. Я его называю, его зовут Табризик. Огромные глаза, восточный... На кого он схожий? На него. Но губки мои, вот смешно. Вот это даже интересно, мистика. Коли вже ж твоє велике весілля? Та вот, взял фату уже с собой, видишь, да? И пиджак есть белый. Это для нареченої? И пиджак есть, и цветочек есть, все есть, понимаешь? Вот сейчас буду ходить и искать. Я Наде обещал жениться в этом году. Вот. Все, тоді до зустрічі у Наді. Ну все, у Вовасика повна голова інформації. Поїхали домой. До наступної вечірки. Па-па!